Сьогодні Латвія належить до п'ятірки країн, які нам надали найбільшу в світі кількість зброї. По чисельності населення, GDP, бюджету тощо. Це невелика країна, але це країна, яка реалістично розуміла, що напад буде і до нього треба готуватися. І ця країна чітко розуміла, що якщо Україна не стримує путінську агресію, то ця агресія буде тут, на берегах Даугави, вона буде далі просуватися Європу. Бо нічого режим Путіна ніколи не вміг робити, тільки вбивати, диверсії робити і інше. Я завжди прошу всіх латишів задатися собі питання. Але з 2014 року приєдналися і інші українці, і ми робили постійно акції. Наша перша акція була «Євромайдан Мюнхен». Туди приїхало декілька тисяч українців з усієї Європи. І це був трьохденний Євромайдан. Мав нас він,